Селям алейкум, вітаю всіх глядачів телеканалу АТР, де б ви нас не дивилися, в окупованому тимчасово Криму або в інших регіонах України, або за кордоном, де в нас теж багато глядачів, які щодня стежать за тим, що відбувається в Україні, яким не байдуже. І ми також запрошуємо гостей, яким, м'яко кажучи, не байдуже, а насправді людей, які глибоко розуміються кожен у своїх галузях. І сьогодні я радий, що знайшов час з нами поспілкуватися. Владислав Селезньов, людина, яка тривалий час була керівником прес-служби Генерального штабу Збройних сил України. А зараз, пане Владе, чим ви займаєтеся? Слава Україні, по-перше. Зараз чим займаєтеся ви? Зараз я військовий експерт. Алло. Да, був збій невеликий. Зараз Да, так, зараз я перебуваю в статусі військового пенсіонера. Я же військовий оглядач, військовий експерт. Намагаюся людською мовою пояснювати нашим глядачам, що насправді відбувається на фронтах, робити відповідні акценти, проводжу роз'яснювальну роботу, а діяльність моя позаекспертна, вона жодного відношення до військової справи не має. Зрозуміло. Ну, я ще нагадаю глядачам, що Влад це наш земляк, людина з Криму, кримська людина. І ти працював вже, ми ж не будемо теж цього приховувати, працював в прес-службі ще там Збройних сил у Криму до окупації, потім вийшов разом із тими, хто не зрадив присязі. І працював головою прес-служби АТО, як вона тоді називалася, а потім був вже Генштаб. Я правильно розумію? Все вірно. До 6 квітня 2014 року я був на посаді начальника медіа-центру Міністерства оборони України в Криму. Потім, після отримання відповідного наказу, вийшли ми з усім особовим складом нашого медіа-центру, всі 100% вийшли на материкову частину України, отримав відповідне доручення, був в АТО, виконував задачі речника АТО, був начальником прес-центру штабу антитерористичної операції. Після того повернувся до Києва, знову ж таки, відповідно до наказу начальника Генерального штабу, створив з нуля прес-службу Генерального штабу. До грудня 2017 року був на цій посаді. Потім, після завершення контракту, звільнився з армії, повернувся до цивільного буття, але ж можна звільнитися з армії, але ж армія не відпускає. Є питання, є проблематика, в тому числі і щодо експертної та інформаційної діяльності, яка пов'язана із забезпеченням дій українських сил оборони. Бо це важливо, є запит на інформацію, тому волонтерська діяльність в цьому ключі для мене продовжується. Ну, я додам ще, що Влад дуже класний поет. Читайте, шукайте, знайдете. По-друге, ця людина, якої я особисто довіряю, давно. Ось, ну і всі, в принципі, тебе в обличчя знають, може хтось подзабув. Але це нічого не змінює. Це абсолютно, якщо щось Влад скаже, це не шарлатанська, не дилетантська точка зору, а точка зору людини, принаймні досвідченої, яка відрізняє одно від іншого у військових справах. Але почати я хочу, знаєш, що от згадали про Крим. Ти ж багато, напевно, мене особисто багато людей зрадило з 2014 року, і так само з тобою, я думаю. Не думаю, я просто знаю про це. А що ти знаєш про долю зрадників, які там залишилися в Криму, почали служити окупантам, там цивільних, військових, які зрадили присязі? Як їхній настрій? Може, ти читаєш якісь там канали залишилися? Може, хтось тобі щось розповідає про кримські настрої? Це ж було б цікаво обговорити. Звичайно, фактично ж з Криму вийшла менше ніж
частина від того особового складу, який дислокувалася і проходив службу у різних частинах та підрозділах на теренах нині тимчасово окупованого Криму. Очевидно, що чимало зі зрадників, залишившись служити у військах та частинах Чорноморського флоту Російської Федерації, з початком повномасштабної навали поїхали на війну. Багато хто з них втратив життя, багато хто з них втратив здоров'я і повернувся з певними вадами до своїх рідних та близьких. Багато хто і нині продовжує участь у бойових діях. Ну, мабуть, що найперший і найбільш, мабуть, що яскравий спогад щодо колишніх друзів, потім вони виявились зрадниками, це історія полковника Олексія Аврамченка, мого близького друга, товариша, співслужбовця. Дуже перспективний, дуже такий офіцер, який мав серйозні можливості щодо подальшого просування по службі. Крайня його посада за часів до війни він очолював один з відділів у військовій службі правопорядку Збройних сил України. В місті Сімферополі знаходився їх штаб. Після анексії Криму він зрадив присязі на вірність народової України, залишився проходити службу там. І крайня його посада була замполіт 30 якоїсь з дивізії, вона чи то в Волгограді розміщується, чи десь там, на Волзі. Звичайно, що він брав участь у складі цієї дивізії на посаді головного замполіта в бойових діях. Але сталося, як завжди, неймовірний Хаймарс прилетів і добряче перерядив бойові порядки, в тому числі серед керівного складу цієї дивізії. І Олексій став набіжчиком. З одного боку сумна доля молодого, красивого, перспективного полковника, а з іншого боку абсолютно логічна історія, пов'язана з тим, що людина зрадила. Ну, зрадила, кожен отримує по заслугах. Таких історій чимало. Дехто, звичайно, з моїх колишніх службовців, друзів встиг звільнитися за ці 8 років окупації Криму. Зараз мешкає в різних населених пунктах на теренах Криму. Всі вони одностайно переконані в тому, що навіть всебічна допомога західних партнерів і той самий ленд-ліз навряд чи змінять ситуацію, і Росія в цьому двобої з Україною переможе. Чомусь вони в це свято чи вперто вірять. Як воно буде? Я певен, що Україна переможе в цьому двобої. І ще один такий достатньо такий ключовий, як на мене, дзвіночок, який свідчить про те, що Україна все одно переможе. Це нещодавна зустріч, буквально тиждень тому назад я зустрівся зі своїм другом, співслужбовцем, з яким свого часу вийшов з Криму. Він проходив службу, він так само військово проходив службу до 19-го року в частинах та підрозділах на материковій частині України. Потім звільнився, через сімейні обставини був змушений повернутися до тимчасово окупованого Криму. Прожив там 3 роки, причому мав роботу. Він людина, яка має розум, яка має руки, має знання, навички. Досить непогано себе почував, працюючи в приватному бізнесі, але тільки почалась нова історія, пов'язана з мобілізацією до лав російського війська. Прийняв зважене рішення і фактично через 5 кордонів знову ж таки повернувся до Києва і знаю, що зараз займається оформленням документів щодо призову до лав Збройних сил України. Бо розуміється, що залишаючись там, він потрапляє в ту саму зону ризику і сказав він мені буквально: я не хочу воювати у складі російської окупаційної армії. Краще я свої знання, досвід та можливості буду реалізовувати у лавах українського війська. А скажи, а на чому вони базують свій такий впертий оптимізм щодо перемоги Росії, враховуючи те, що в Росії майже немає союзників, Росія стала токсичною, стає все токсичнішою для навіть країн, які її підтримують, і там не можна сказати, що там Китай дуже активно допомагає, принаймні військової допомоги я не бачу. В Ірані теж, тобто, якщо почати аналізувати, виявиться, що
Росія залишилася з Нікарагуа. В принципі, Крим це така собі валіза без ручки. Тобто зараз вона ще якось там виглядає більш-менш захищеною, але якщо зміниться ситуація на півдні, то це, в принципі, це ну, такий капкан. Як вони як військові там думають? Чи якщо ти знаєш їхні там. Звичайно, знаю, да, я чекаю свого часу, щоб відповісти. І для мене відповідь абсолютно очевидна. Тут йдеться не про військову раціональність, але йдеться про неймовірні можливості російської пропаганди. Ми ж з тобою знаємо, що російська пропаганда щороку споживає 2 мільярди доларів на своє існування. Неймовірно великі гроші. І очевидно, що ці гроші насправді, що не менше їх частина витрачається не дарма. Тому головний союзник у росіян це російський телевізор. Вони свято вірять в непереможність власної армії. Вони абсолютно байдужі того, що є альтернативні джерела інформації, за допомогою яких вони можуть дізнатися про те, що російський метеоролог втрат вже перевищив 113 тисяч, що величезна кількість покалічених та знекровлених російських вояків зараз валяється по різних пристосованих шпиталях та лікарнях, намагаючись вицарапатися з тих самих лап смерті. Що велика кількість відказників, дезертирів та тих, хто шукає будь-який спосіб, щоб не брати участь в бойових діях. Не тому, що вони свідомі того, що то братовбивство це не війна, а в тому, що вони розуміють, що шансів вижити у них на полі бою немає зовсім. Але тим не менш, існує російський телевізор, він працює. Російський телевізор поки що не переміг російський холодильник. І тому, в тому числі, і мої колишні співслужбовці свято в то вірять. І насправді ця опція працює. Я на власному досвіді пам'ятаю, як то воно було. У травні 2014 року нам волонтери подарували телевізор з тією супутниковою тарілкою. Я встановив телевізор і думаю, дай-ка я подивлюся. Я знаходився в штабі антитерористичної операції в Довгенькому. Це населений пункт зараз добре відомий, бо за нього досить тривалий час йшли запекли бої. А тоді, в 2014 році, за це село ніхто і не знав. Так от, встановивши в нашому кунге, отриманим від зв'язківців, бо треба було десь розміщуватись. Питання забезпечення тоді дуже шкульгало, але тим не менш. Був кунг, в ньому був телевізор, зверху встановлена та сама супутникова тарілка, за допомогою якої можна було дивитися різні телеканали. В тому числі і телеканал «Росія-24». Я маю визнати, 30 хвилин я можна дивився новини на тому телеканалі. І за півгодини я почав свято вірити і в того самого розп'ятого хлопчика, і в нацистів бандерівців, і став відчувати неймовірну лють. Потім, виключивши телевізор, я задав собі питання: чекай, ті самі бандерівці-нацисти, що розпинають хлопчиків в Це ж трусиках. я. І Да. це ж я. І я в цьому середовищі серед цих воїнів. Я є безпосереднім учасником цих подій. Але настільки задурює російський телевізор мозок, що я насправді став відчувати ту саму лють. Я не знаю, що там працює. Чи то ті самі НЛП, нейролінгвістичні практики, чи якісь інші практики, які створюють таку ненависть та несприйняття. Але очевидно, що це працює. І я знову ж таки підкреслюю. 2 мільярди доларів, навіть якщо левова частка цих грошей розкрадається, але тим не менш вона творить зле. Зле і страшне саме по відношенню до громадян Російської Федерації, бо вони не розуміють, бо задурені. Я жодним чином не намагаюся їх виправдати. Навіть в російському суспільстві, ті, хто мешкають в російській глибинці, навіть в депресивних регіонах, час від часу мені пишуть особисті повідомлення і розповідають, що вони все розуміють і вони знають. Але в будь-який спосіб протидіяти тим процесам, деструктивним процесам, які фактично руйнують Російську Федерацію, як свого часу зруйнували Російську імперію, це очевидно. Скажи, Влада, ось ну, ми розуміємо, що Путін він не зупиниться, і це зрозуміло вже і західним лідерам. Ніхто вже з ним не спілкується, вже навіть Макрон не телефонує, Ердоган так час від часу щось там телефонує, напевно, там так послухає, думаю, да, тут все незворотньо.
Тобто, а диктатури вони так працюють, що диктатор або фюрер, там не зовсім диктатор, фюрер, він не може зупинитися, він нібито на ровері їде. Тобто педалі треба крутити, інакше ти впадеш. І абсолютно всі сходяться на одному, що наступні місяці, ось Данилов, голова Ради безпеки, каже, що 2-3 наступних місяці будуть майже вирішальними в війні. Я навіть процитую тут дослівно, що він сказав. Обидві сторони готуються до вирішальної битви. 2-3 наступних місяці будуть дуже важливими, і вони будуть майже вирішальними в цій битві, до якої ми готуємося наш ворог-агресор. Значить, ну і мається на увазі, ну він теж тут десь зауважив, що для них важливо, що рік буде 24 лютого, і якісь досягнення вони мають показати, а може вони хочуть одразу там навалу зробити таку з усіх сторін, там поперти людьми, як вони це роблять там зараз у Солідарі, там в Бахмуті. Тощо, що ти прогнозуєш, що ти бачиш за власними спостереженнями, який план може бути або варіанти планів у Путіна і його оточення військового? Ну, по порядку я пропоную. Ну, да, як завгодно, Дивимо, слово, я да. прошу. Значить, щодо небезпеки ракетних обстрілів та застосування Росією дронів камікадзе. Росіяни мають і ракети, і дрони. Думаю, що цими днями відбувається певна рекогносцировка застосування дронів-розвідників, за допомогою яких вони намагаються визначитись щодо пріоритетності цілей, по які вони будуть поцілювати ті саме ракети, і по застосуванню дронів. Те, що буде це комбінована ракетна атака, це очевидно, бо ракет у Путіна не так багато, а Україна дедалі частіше і більше посилює свої протиракетні протиповітряні можливості. Тому атака буде. Якщо донедавна російська динаміка обстрілів ракетами складала від 7 днів до 10, 14 діб, то зараз я дивлюсь на календар, що вже 11 діб, як не було масштабної ракетної атаки. Тому думаю, що найближчими днями нас це випробування знов чекає. І на тому наголошують ключовий спікер Міністерства оборони Генерального штабу. Думаю, що є підстави саме так вважати. Тобто ракетна небезпека для мешканців нашої країни залишається. Тим більше очевидно, що путінська армія буде поцілювати ці ракети не по військових об'єктах. Вона буде цілити в об'єкти критичної енергетичної інфраструктури або по мирних мешканців нашої країни. Куди саме прилетіть, достеменно невідомо. Доступу до супергрифованої інформації від наших західних партнерів у мене немає, але те, що небезпека є, то очевидно. Тому знов я закликаю наших глядачів до дотримання того самого алгоритму. Алгоритми тільки на мочу масивного повітряної тривоги треба відправлятися в укриття. На жаль, Україна має дуже багато прикладів, коли нехтування цими елементарними правилами призводило до травмувань та смертей мирних мешканців нашої країни. Далі по годинниковій стрілці, північ. Територія Республіки Білорусь. Зараз там активно відбувається рух ворожих ешелонів з військовою технікою, з особовим складом, і на тлі цього з'являється повідомлення, що, мовляв, ось путінська армія почне атакувати Україну з півночі. Я схиляюсь більше до іншої думки, і я поясню чому. Переміщення ешелонів з військовою технікою на території Республіки Білорусь відбувається. Прибуває техніка, яку росіяни знімають з довгострокового зберігання і яка дуже потребує ремонту та відновлення. Оборонна промисловість Російської Федерації певним чином за останні 20 років перетворена на великий пшик. Назва є, а виробничих потужностей набагато менше, ніж назва. А Лукашенко зберіг всю виробничу та ремонтну базу, і саме з цією метою та техніка з баз арсенальних складів з Російської Федерації привозиться в Білорусь, і там вже працюють відповідні білоруські фахівці, які ту всю техніку приводять до ладу. А далі цю техніку відправляють на фронт. На інші ділянки фронту, на Луганщину, на Донеччину, можливо, на південь Запорізької чи Херсонської області, це теж питання друге. Далі, чмобіків, яких ешелонами привозять на територію Республіки Білорусь, так привозять, але їх привозять спеціально для підготовки і вишколу на території військових полігонів та навчальних центрах. Бо людей треба приводити до ладу,
проводити з ними бойове злагодження, щоб вони, ну, бодай, хоч трошки походили на військових, а не на якесь там стадо. Тому, коли ми чуємо повідомлення про те, що прибувають ешелони, ми чомусь наші очі замуляться, ми не бачимо повідомлення про те, що ешелони з тими самими чмобіками, які пройшли вже підготовку, відправляються на інші ділянки фронту. Наприклад, за минуло кілька днів, щонайменше 2 ешелони поїхали з чмобіками російськими на Луганщину. І третя позиція, звичайно, вона очевидна. Війна, яку розпочав Путін у 2014 році у лютому місяці, вона гібридна. Ключова складова цієї війни – це гібридна агресія. Тому інформаційний тиск на військово-політичне керівництво нашої країни, на українські сили оборони, воно очевидно. Відбувається якийсь рух, є повідомлення про те, що може бути, ймовірно, путінська армія буде атакувати наші північні області, Волинську, Рівненську, Житомирську та Київську. І тому українська армія змушена реалізовувати величезний обсяг завдань, пов'язаних з посиленням оборонних та фортифікаційних споруд на півночі нашої країни. Українська армія змушена держати відповідний комплекс сил та засобів українських сил оборони на території цих областей. І це логічно. До речі, я дивлюся, останні кілька днів дуже багато повідомлень з'являється про те, що насправді і Київщина готується, і на Волині відбуваються певні заходи, і Рівненщина так само готова, рада у лапках зустрічати ворога. Думаю, що все це не дарма, все це очевидний сигнал для нашого ворога, що, мовляв, ну, надумали, приходьте. Ми зустрінемо вас так, рада та пекельна, що потім нема буде чого збирати в ті самі целофанові чи пластикові пакети, щоб повертати до ваших домівок чи в домовинах, щоб було що ховати. Очевидно, що на цій ділянці фронту ситуація абсолютно контрольована українськими силами оборони, але перебуває в певній динаміці. Що стосується території Чернігівської та Сумської областей, очевидно, що там немає безпеки для мешканців нашого прикордоння. На відстань 10-15 кілометрів росіяни використовують фактично щодоби міномети, ствольну, реактивну артилерію. Інколи піднімають в небо штурмові літаки для того, щоб наносити ракетно-бомбові удари по нашому прикордонні. Причому, як зазвичай, для росіян вони використовують ці ракетні обстріли, артилерійські обстріли, щоб поцілювати по мирних домівках наших громадян. Тому є ризик для життя і здоров'я, і це наша даність. Лінія фронту там не така динамічна, як на інших ділянках фронту, але тим не менш ризики потрапити під мінометний, артилерійський чи ракетний обстріл там зберігаються. Територія Харкова та Харківської області, ну, очевидно, що Харків постійно потерпає від ворожих ракетних обстрілів, і путінська армія тут використовує ті самі ракети класу С-300, вони, по суті, та є комплексом протиповітряної оборони, але російські вояки їх переналаштовують, і вони працюють за принципом поверхні-поверхні, здійснюючи ракетні обстріли і руйнуючи цивільну інфраструктуру Харкова, Харківської області, відповідно, від того страждають мирні мешканці в першу чергу. Територія Луганщини, ситуація має тенденції такі накоплення ресурсів. З одного боку, росіяни дуже хутко намагаються зосередити потужне угрупування військ в районі Кремінної, бо дуже бояться українського контрнаступу, причому туди підтягують в тому числі і підрозділи повітряно-десантних сил, які донедавна воювали в районі Херсона, а потім браво чи героїчно накивали звідти п'ятами, пройшли через етап відновлення, і зараз вони там вештається в районі Кремінної з метою посилення тієї угрупування військ. Звичайно, що найбільш складна ситуація в районі Бахмута і Солідара. Ну, зараз цими днями відомості звідти є надзвичайно актуальними. Я намагаюся дотримуватись певної інформаційної гігієни і орієнтуватись на офіційне зведення від речників, які працюють на цій ділянці фронту, бо надто багато чуток, часто пустопорожніх, звідти приходить, тому лише Це росіяни працюють, скажи, будь ласка, ну, за твоїм досвідом, да? Це вони там хитають ситуацію медійно, тобто вони постійно ж кажуть, що Солидар взято, там Бахмут взято. Там. Я спробую коротенько, хвилин на 40. Що відбувається там? Є такий собі Євген Пригожин, який має певні політичні амбіції. Я про нього якраз хотів запитати, да? Тобто це його театр смерті там. І він виставу робить там для Путіна, так? Да, але ж чому? Ну, звичайно, що він може там розповідати про те, що він творча особистість музикант, але ж по факту, що відбувається? Бахмут.
Це і Солідар, це можливість заявити про себе як про ключову військову посадову особу, яка спроможна реалізовувати і досягати результатів. Бо там, де не спромоглася досягти бодай якогось результату російська регулярна армія, а з липня минулого року російська армія не захопила жодного з будь-якого міста на території України, але втрачала раз за разом чимало населених пунктів. Вагнерівці, незважаючи на шалені втрати, тиснуть на українські сили оборони. До того вони намагалися взяти під контроль Бахмут, нічого не вийшло, втратили величезну купу колишніх ЗК. Вибрали менше за обсягом населений пункт, але тим не менш Солідар, там 11 тисяч населення було до війни. Зараз він все одно перебуває в статусі міста. Місто зруйновано вщент. В бойових порядках в перших рядах рушають штурмові загони тієї самої вагнеровської тусовки, несуть шалені втрати, але й мають певні територіальні здобутки. Зараз для того, щоб розвивати успіх колишніх ЗК, російська команда підтягнула туди ще російських спецпризначенців, мобілізованих, які входять до складу першого та другого армійського корпусів, тих самих квазідержавних угрупувань ЛДНР і російських десантників. Знову ж таки, десантники, як найбільш потужна рушійна сила в штурмових підрозділах російської окупаційної армії, знову ж там. Тому росіяни мають певні здобутки, але коли вони розповідають про те, що вони повністю взяли під контроль Солідар, я завжди задаюсь питання, а пруфи де? Ну-ка, продемонструйте та фото і відео. Зазвичай бреше. Я розумію, чому бреше Пригожин, бо йому треба довести своєму патрону, що він більш вправний та його армія, аніж регулярна російська армія. Я розумію, чому бреше Пригожин, бо він ще і бізнесмен, який марить тим, щоб взяти в подальшому під контроль родовище солі в районі Солідара і гіпсу в районі Бахмуту, бо то є гроші, і гроші чимали. А чому брешуть інші пропагандисти? Бо, мабуть, да, мають певну рацію чи якісь там статки внаслідок такої брехні. Бо очевидно, що бої продовжуються, вогневий контроль над Солідаром зберігає українська армія, і зведення від представників Міноборони і Генерального штабу свідчить про те, що ситуація, хоча і є складною, але тим не менше українська армія тримає удар, б'ється і веде активні бойові дії на цій ділянці фронту. Південніше. Південніше Авдіївка 10 місяців поспіль з впертістю Ішака. Російська окупаційна армія намагається в лоб, буквально фронтально взяти добре укріплені позиції українських сил оборони на цій ділянці фронту. Причому, коли я говорив про Авдіївку, я не можу не згадати про Мар'їнку, Красногорівку, там так само відбуваються бойові дії. За ці 10 місяців росіяни спромоглися взяти під контроль Пєски. Невеличкий, свого часу елітарний посілок поблизу Донецька, і не більше. Але скільки вони втратили власних вояків, отримавши такі територіальні здобутки, одному тільки Богу відомо. Далі цікавий і надзвичайно перспективний, як на мене, ділянка фронту – це район Угледара. Я довго так ставився питання, чому ж така жвава активність російських окупантів саме на цій ділянці фронту? Бо до якихось там важливих чи потужних таких промислових комплексів чи міських агломерацій від Угледара досить далеченько. Потім з'ясувалося, що, до речі, на тому наголошував американський генерал Бен Ходжес, колишній командуючий військами США в Європі. Він сказав, так це то, що очевидно. Від Угледару українська артилерія і ствольна реактивна спроможна тримати під вогневим контролем залізничні колії, які йдуть з тимчасово окупованого Донецьку, туди, в бік Мелітополя, ну і далі на території тимчасово окупованого Криму. І звичайно, що росіяни в такий спосіб не можуть використовувати інфраструктуру залізничну для того, щоб здійснити логістику. Ну, очевидно, що путінській армії край важливо тримати під контролем залізницю, бо, скажімо так, стандартна вага військового ешелону складає близько 5 тисяч тонн. Тобто зараз 5 тисяч тонн може бути переміщено з точки А в точку Б. Найбільша вантажівка, яка рухає дорогами загального користування, її вантажопідйомність складає близько 30 тонн. 5 тисяч
тонн і 30 тонн. Звичайно, що таке співвідношення вантажів, які може одномоментно переміщувати, не на користь автомобільного транспорту. Тому і росіяни так зухвало і завзято б'ються за те, щоб взяти під контроль Вугледар. Нічого у них там не виходить, хоча донедавна вони там використовували так само елітарні частини та підрозділи, зокрема морських піхотинців з Далекого Сходу. Там, здається, Приморська була батальйон тактичної групи з Приморської бригади та Камчатської бригади морської піхоти. Але втративши чимало вояків, ні жодних територіальних здобутків вони не спромоглися реалізувати. Якщо ми подивимося на мапу дещо лівіше, то там відбуваються досить дивні процеси. Райони Васильівки, Палок, Такмаку і Мелітополю. Запологи, мабуть, що так, я досить обережно буду оцінювати, але давайте так. Васильівка, Такмак і Мелітополь. Росіяни затято створюють потужні вузли оборони. Здавалося б, чому ж вони так наполягають і докладають стільки зусиль, щоб створити потужні рубежі оборони? Мабуть, що аналітики російського генерального штабу розуміють, що ситуація є дуже динамічна, і тільки почнеться український контрнаступ, не втримує російська піхота, чи що там у них там на першій лінії оборони знаходиться, тиск українських сил оборони. Тому вони і зариваються глибоко в землю, щоб втримати той самий сухопутний коридор. Надто важливий для Путіна сухопутний коридор, що нині з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Ба більше, якщо ми до того дамо контроль над Запорізькою АЕС, яким марить Путін, щоб утримувати і далі цю найбільшу в Європі атомну електростанцію, створити відповідно передумови для ядерного шантажу, фактично всього світу. Це один з кейсів. А ще один дуже важливий кейс, і мені, як кримчанину, він абсолютно зрозумілий. Дніпровська вода. Та сама вода, за допомогою якої Крим змінився. Починаючи з того часу, коли Крим війшов до складу тоді ще Української Республіки, багато часу було витрачено на створення цієї мережі іригаційних каналів, за допомогою яких в Крим прийшла Дніпровська вода і напоїла Крим. Дуже важлива історія, і для Путіна це так само важливо, і для того, щоб утримувати під контролем водозабор в районі Нової Каховки, Путін не буде зосереджувати чимало своїх сил та засобів військових для того, щоб тримати під контроль мережу Північно-Кримського каналу, за допомогою якої поставляється Дніпровська вода на терени тимчасово окупованого Криму. Ну, а якщо ми дивимося дещо лівіше, то там зараз певною мірою навіть не дике поле, сіра зона, адже бої відбуваються на лівобережжі Дніпра, бої відбуваються на території Кінбурзької коси, в дельті Дніпра, і внаслідок цих боїв, о дивна річ, гине чимала кількість російських вояків, в тому числі спецпризначенців, десантників, такі елітарні частини та підрозділи, але тим не менш вони перетворюються на попіл, стають добрими російськими, тобто 200-ми. Що відбувається? А от там працюють українські вовкулаки, представники сил спеціальних операцій, які затяті, навчені, забезпечені, і вони роблять дуже важливу справу. Вони системно, планомірно знижують бойовий потенціал російських вояків, які не слакуються на лівому березі Дніпра. Бо після того, як вони втекли з Херсона, вони за собою зруйнували всі мости, їх там 4, 2 Антонівських автомобільні та залізничні, і відповідно 2 мости залізничні та автомобільні в районі Греблі Нової Каховки. Тому, відповідно, ці мости українська армія зараз не може використовувати, бо зруйновані. Наводити понтонні мостові переправи зараз немає технічної можливості, тим більше, що там активно працює російська артилерія, яка просто зруйнує будь-які спроби навести понтонно-мостові переправи. І ключовий момент, Україна добре пам'ятає події вже далекого 1943 року, коли під час форсування Дніпра з метою звільнення Києва від німецько-фашистських загарбників було втрачено сотні і сотні тисяч вояків. Чи є раціональним використання
в такий спосіб українських сил оборони? Ні, абсолютно нераціонально. Очевидно, що для українського генерального штабу питання збереження життя та здоров'я є одним із найбільш важливих питань, які взагалі розглядаються під час порядку денного. Тому думаю, що звільнення півдня нашої країни буде відбуватися шляхом реалізації інших асиметричних дій і шляхом розвитку контрнаступу на інших ділянках фронту. Коли це станеться, які сили та засоби будуть для того застосовуватись, думаю, що ми дізнаємось постфактум. Ну, то очевидно, бо то є державна таємниця, яку дуже хоче дізнатися ворог, тому ворог погано спить і чекає. Будь-якої миті український контрнаступ може розпочатися, і очевидно, що то буде передмовою, початком звільнення тимчасово окупованого Криму та Севастополя від російських окупантів. Бо очевидно, що тільки буде звільнено лівий берег Дніпра, південь Запорізької області, українська армія впритул підійде до кримських перешийків. І тут починається дуже цікава історія. Історія, вона не надто яскраво звучить, назва в нее. Жабі. Так, я повторю. Ця історія звучить досить дивно. Назву вона має «Жаб'ячі стрибки». А з іншого боку, тактика неймовірно ефективна. Жаб'ячі стрибки – це не мій вислів. Досить часто я його зустрічав в засобах масової інформації. В чому вона полягає? Перш ніж перейти у контрнаступ, українська армія системно, використовуючи ті самі переваги, які нам надає західна зброя, нищить місця зосередження ворожих боєприпасів, місць їх зберігання, ворожої військової техніки та озброєння, місця, де дислокуються ті самі російські вояки, пункти командні, пункти зв'язку та управління, інфраструктурні об'єкти. Тобто в такий спосіб, знижуючи військовий потенціал російських вояків на цій ділянці фронту, відповідно, наші воїни створюють підґрунтя для більш безпечного, більш ефективного просування в рамках контрнаступу. Далі робиться відповідний ривок. Все те, що залишилось після ефективної роботи українських гармашів, зачищається, проводяться стабілізаційні дії, а наші підрозділи, які вийшли на нові рубежі та позиції, вони на цих рубежах закріплюються, підтягують системи протиповітряної оборони, артилерію, бронетехніку на той випадок, якщо росіяни задумають новий наступ. Знову ж таки, концентруються на нових рубежах і починає ту саму рутинну роботу українських гармашів зі знищення ворожих позицій. Думаю, тільки наші підрозділи вийдуть на рубежі в районі Каланчака, Чаплинки і Чонгара, та сама робота почнеться по півночі Криму. І я певен, що досвід, якщо ми почнемо рахувати десь там з 1753 року, з часів Кримської війни, щоразу свідчить, той, хто прагне взяти Крим під контролем, він з цим завданням впорається. Теоретично все правильно. Подивимося, як це буде на практиці. До речі, той Бен Ходжес, якого ти згадав, вони всі чомусь кажуть про Крим і згадують серпень або вересень-серпень цього року. А чому вони так кажуть? Це ж нібито такі люди досвідчені, вони не порожні. Справа в тому, що Крим, очевидно, що для мене є таким місцем тяжіння. І все, що відбувається. Ми ж зараз не про це. Для мене теж, розуміємо. Але І я всю цю історію, пов'язану з прогнозами щодо деокупації Криму, дуже і дуже уважно і ретельно відслідковую. І я можу, наприклад, зазначити, що перші відомості і сповіді про Крим в статусі звільнення від російської окупації з'явилися десь місяців зо 6 тому назад. І той же ж Бен Ходжес разом з українським генералом Будановим, Кирил Буданов, він є очільником військової розвідки нашої країни, вони говорили кінець травня, і я вже починав малювати собі плани на літо 23-го року. Потім відбулись певні трансформації та зміни. Я думаю, що ці зміни пов'язані з зволіканням поставки технічної допомоги для потреб українського війська. Відбулось коригування цих дат, і ми вийшли на дату кінець серпня, початок вересня. Причому Бен Ходжес, його репутація, вона бездоганна. Генерал Буданов,
ну, фактично всі його прогнози, вони справджуються. Починаючи від навіть дати та формату наступу російської Так, окупаційної до армії. нього є така обґрунтована довіра, це правда. Да, він знає на всіх історій. Ба більше, є ще одне прізвище, його не так часто згадують, але тим не менше. Курт Волкер, колишній спецпредставник уряду США в Україні, він так само наголошує на тому, що до кінця літа цього року Крим буде звільнений. На чому ґрунтується бачення ситуації у цих високоповажних військових експертів і посадових осіб. Мені достеменно невідомо, але ж очевидно, що ці дядьки знають набагато більше, ніж я, які користуються відкритими джерелами інформації та має певні там інсайдерські відомості з тимчасово окупованого Криму. Але у мене немає підстав вважати, що ці посадові особи готові так ризикувати власною репутацією і робити пустопорожні заяви. Я про це і кажу. Ну, давай продовжимо ще по заявах. Я попрошу прокоментувати заяву з президента Зеленського, який там цього тижня ну, в своєму черговому зверненні щоденному він сказав, або я не пам'ятаю, де неважливо. Він сказав, що так, росіяни кинули тоді він згадував Бахмут. На Бахмут це що можна, але я вдячний нашим підрозділам, він назвав конкретні підрозділи, навіть там згадав, за те, що вони ну, тримаються, і вони завдяки цьому ми маємо паузу. Паузу для чого? Можеш прокоментувати якось так широко? Що мав на увазі, на твою думку, президент Зеленський, коли казав, що стримуючи цей шалений, насправді, кривавий і дуже такий запеклий тиск, наші воїни створюють паузу для чого? Справа в тому, що зараз українська армія має ініціативу. Саме вона визначає, де, коли і якими засобами вона буде просуватися вперед в рамках контрнаступу. Путінські генерали це відчувають, і історія, пов'язана з Бахмутом і Солідаром, це така собі спроба росіян зламати хід війни і перехопити ініціативу. І коли президент Володимир Зеленський говорить про це, це значить, що українська армія тим не менше готується, накоплює відповідні ресурси та резерви для того, щоб реалізовувати той самий план контрнаступу. Насправді, що стосується Солідару та Бахмуту, я сподіваюся, що буде зроблена дуже важлива річ. Буде проведена постопераційний аналіз. Це стандартна практика, яку реалізовують більшість країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, в першу чергу армія Сполучених Штатів Америки. З цим я стикався, коли проходив службу у складі миротворчого контингенту в нашій морпіхі в 2009 році, у складі 12-та ротація Укрполбату, працювали протягом 7 місяців на території Косово. Так от, дуже важлива опція і дуже важливий процес. Розбір післяопераційний. Що сталося? Чому сталося? Які були втрати? Внаслідок чого ці втрати сталися? Внаслідок дій чи бездіяльності тих чи інших посадових осіб, що тому сприяло? Дуже важливий результат і дуже важливе знання. Бо очевидно, що ті процеси, з якими зараз стикається українська армія на Бахмутському та Солідарському напрямку, це в тому числі і про це. Бо ми, звичайно, не маємо права недооцінювати ворога, ворог потужний, ворог підступний, але так само ми маємо зважати і на дії наших сил та засобів, які зараз, у мене немає питань до мужності, звитяги та героїзму українських воїнів, які, ризикуючи життя, зараз тримають оборонні позиції. Але є питання щодо якості організації певних процесів. Що воно там відбулося? Звичайно, що інформація певним чином обмежена, і я сподіваюся, що навіть для внутрішньої роботи, для розуміння тих процесів, які зараз є, і що стало передумовами для цих процесів, український генеральний штаб зробить все необхідне для того, щоб в подальшому ситуація в такий спосіб не розвивалася. Бо українське життя українських воїнів є безцінним. І його треба берегти, плекати і створити усі умови, щоб кожен український воїн був живим та здоровим. Але зараз ми маємо те, що маємо, і в тому числі українська армія продовжує підготовку, бо в рамках ініціативи очевидно, що процес деокупації території нашої землі має тривати. Будь-які
активні дії, їм передають етап підготовчий. Ми бачимо, навіть не всі повідомлення щодо поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, але очевидно, що ці поставки в тому числі працюють на формування відповідних ресурсів української армії. Бо якщо ми з тобою подивимось на склад сил та засобів, які беруть участь в бойових діях, то, наприклад, після завершення деокупації правого берега Дніпра, щонайменше 6, підкреслюю, 6 бригад зі складу українських сил оборони вивільнилося. Звичайно, що з того часу минуло певний проміжок, певний період. Ці бригади пройшли через етап бойового злагодження, посилення та відновлення. І де будуть далі ці частини та підрозділи використовуватись, достеменно невідомо ані мені, ані, що головне, ворогу. Бо якщо ми подивимось на календар, січень у розпалі, а до серпня місяця, як на тому зазначає генерал Буданов, звільнення всієї території України в кордонах 91-го року не так багато часу. Тобто треба провести цілий ряд контрнаступальних операцій, щоб повністю звільнити Україну. А це значить, що в найближчій перспективі нашу країну чекають добрі новини. Добрі новини пов'язані з українським контрнаступом, добрі новини пов'язані зі звільненням території нашої країни від російських Скажи, окупантів. наскільки, Влади, наскільки ймовірним ти вважаєш останній вирішальний наступ росіян на Київ? Чи марить Путін захопленням Києва? Так, це очевидно. Але знову ж таки, не так важливо, мабуть, що думає чи про що міркує Селезньов. Воєнний військовий оглядач, воєнний експерт. Набагато важливіше, що з того приводу думає генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройними силами України. І я, мабуть, його буду цитувати, а він наголошує на наступному. Ключовий напрямок задіяння російських вояків і російських сил – це східний фас російсько-українського фронту. Бо треба реалізувати той план, з чого все починалося. А Путін 24 лютого минулого року проголошував: ми, мовляв, йдемо на допомогу народу Донбаса, народу Луганська і Донецька. Де така опція взялась народу Донбасу, не зрозуміло, але у Путіна вона є. Так от, путінська армія буде намагатися вийти на кордони Донецької та Луганської області. Друга за пріоритетністю спрямування російських зусиль – це південь. Збереження сухопутного коридору між Донецьком та Сімферополем. Бо очевидно, що та бавовна, яка сталася 8 жовтня на Кримському мосту, вона призвела до суттєвого погіршення комунікацій, в першу чергу залізничних, через цю інфраструктурну історію. Мост потребує відновлення, треба міняти щонайменше два прольоти, а це лише навесні, ближче до літа, можна буде таку опцію зреалізувати. І третя за пріоритетністю опція – це, звичайно, Київ поставити на коліна, повернути у Лавру, там якусь там ту церкву, якою марить Путін. Тому такий варіант виключати не можна, але ж очевидно, щоб зреалізувати такий план, путінська армія 60 тисяч відправила у лютому минулого року на Київщину власного війська, щоб зреалізувати той план. Чим все то завершилось, ми пам'ятаємо, як вони наприкінці березня накивали п'ятами, покидавши техніку та вбитих своїх поплічників. Чи вдасться їм цього разу? Ні. Але чи можуть вони спробувати? Так, можуть. Я думаю, що саме з цією метою абсолютно чітко відповідні інформаційні ресурси нашої країни демонструють. Дядьки, не треба, бо ми готові, і вам тут будуть непереливки. Ви будете відволікати нас від буденних справ, тому то мрійте, але не суйтеся. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що 150 тисяч російських чмобіків, які завершують зараз підготовку, то чимала сила. Де саме, на якій ділянці фронту застосує їх Путін, будемо бачити в найближчій перспективі, бо очевидно, що посилення російського керівництва так званої спеціальної військової операції безпосередньо начальником Генерального штабу Герасимовим, все це не випадково. Путін готується. Путін готовий підвищувати ставки, і до того готується не лише Путін, а й вся російська машина. Як воно буде? Звичайно, що перебіг подій і їх підсумки напряму залежать від готовності усіх сторін конфлікту до участі в бойових діях. На нашому боці 50 плюс
країн, які входять до проєкту Рамштайн, на нашому боці мотивація українських воїнів. Кінець кінцем, то наша земля, і ми її захищаємо. Ну і якраз я про Рамштайн хотів наприкінці програми запитати. Твій прогноз щодо Рамштайну. Ну, про танки вже заздалегідь почали говорити. Французи там легкі танки колесні віддають в якійсь там кількості. Значить, Challenger 2 це танк британський, який закликають британці передати. Щонайменше 50 штук. Я правда не знаю, чи це мало, чи це багато. Танкову роту леопардів, це важкі танки, добре обладнані, передає військо польське. І далі, що може бути ще? І, ну, тобто, вони ж теж розуміють, що Путін піде в вирішальний бій. І що йому Да. треба його покарати за це так, щоб більше такого бажання в нього не було. Да? А далі вже як піде. Тому цей Рамштайн, який 20 січня планується, він дуже важливий. Що ти думаєш про нього? Спочатку про кількість. За цифри говорив генерал Валерій Залужний. 300 танков, 600-700 бойових броньованих машин і 500 артилерійських систем та боєприпасів. Тобто цифра очевидна, те, що нам потрібно для перемог. Щодо можливості наших західних партнерів, тут є проблема. І вона пов'язана з тим, що, наприклад, у тій же ж Польщі леопардів всього 240 штук, а нам треба 300. Звичайно, що Польща не віддасть всі до останнього свої танки. Ну, вона і так половину не віддасть, і третину не віддасть. Вот. Якщо буде відбуватися так, що до лав українського війська будуть передавати ізраїльські меркави, челенджери британські, леопарди німецькі та на чому Бабченко хотів приїхати? На Абрамсі. Абрамсі американські. Уяви собі, яка головна біль буде у наших логістів. Бо всю цю техніку, вона різна. Її треба обслуговувати, якісно ремонтувати, забезпечувати, готувати до участі в бойових діях. Тобто потрібна інфраструктура, потрібне ремонтне відновлюване підприємство. Це який жах. До якого результату дійдуть і як все це буде зреалізовано, достеменно невідомо, але це така собі ще задачка з кількома невідомими позиціями. Але в будь-якому разі техніка потрібна. Є розуміння від наших західних партнерів, що ця техніка потрібна. Головувати в черговий традиційно на Рамштайні буде Ллойд Остін, міністр оборони США, а ми бачимо, наскільки жваво включилися в процес наші американські партнери. Тому думаю, що техніку, озброєння ми будемо отримувати. Ти знаєш, про Абрамси і про літаки конкретно не йшлося ще, ну, по публічному полі принаймні, але я точно знаю, ну, як виглядає процес узгоджень виступів там президентів у Конгресі американському. Це ніколи не такий випадковий, не раптовий процес. Все, що казав Зеленський в Конгресі, було, я майже певен, узгоджено з президентом Байденом, з його адміністрацією, з військовими. Тобто це підготовка. Це не просто так вийшов, сказав щось. Це блискучий виступ. Він був ще й дуже змістовним. І в частині натяків таких теж. Коли Зеленський сказав, що ми можемо, наші воїни можуть керувати, ми не просимо вас за нас воювати, але наші воїни можуть керувати вашими танками, вашими літаками. Ну це не могло бути просто так. І, от щодо натяків, ти ж знаєш, як довго йде дискусія з приводу, чи надавати Україні дуже потужні бойові платформи на кшталт винищувачів F-16. І ми постійно чуємо від наших західних партнерів, це неможливо, це неприпустимо, це призведе до ескалації війни на території України. Тоді я ставлю собі питання, а що роблять група українських пілотів, які вже тривалий час займаються за програмою пілотування літаків F-16. Яка профінансована Конгресом Сполучених Штатів. Так, точно. Тому ніколи не кажи ніколи. Колись ми навіть і не мріяли про важку бронетехніку, про системи протиповітряної оборони, бо наші західні партнери говорили про те, що це призведе до ескалації конфлікту. Насам все працюють, Хаймарси працюють, Іріс-Т працюють. На етапі отримання українська армія бойових машин піхоти Бредлі і таке інше. До речі, про Бредлі дуже цікавий факт, я його так плекаю, і він мені тішить душу.
Виявляється, що саме американці БМП Бредлі називають не танком, але винищувачем танків. Це перша опція. І друга опція під час відомої військової кампанії «Буря в пустелі» в Іракі саме на Бредлі припадає найбільша кількість знищених іракських танків. Я не знав донедавна про цей факт, а А зараз вони дізнався. мають якесь там обладнання, да, яке дозволяє рано Так, виявляти ціль, і коли вже ще тебе не бачить, ти можеш вже стріляти і вражати. да, з одного боку, здавалось би, 25-мм гармата то таке собі, але ж тим не менш там встановлений комплекс ТОУ, комплекс протитанкової боротьби, а це не застаріла, але потужна річ. Тому одна ракета, одна ціль, і це добрі новини. І вона має наведення, має зв'язок з супутниками, там, з управлінням. Тобто це не просто там броньована автівка якась. Да, нинішня війна це війна про технології, про військові можливості, а не про людські маси. Путін Ой, і намагається ще короткий коментар. Буквально хвилина там залишається, ну може півтори. Ось ця армія дронів, яку показали з притули зі Стерненком, може ти бачив, да? Такі, ну такі міні-літаки такі. Напевно, це камікадзе. Я не розуміюся, може ти розумієшся. Це і там дальність до 800 кілометрів, вони сказали. да. Що це може змінити на полі бою, ну, у війні? Це значить, що бавовна в Енглісі буде траплятися дедалі частіше. До речі, вибухи і на військовому литовищі в Саках 9 серпня. До речі, того дня бавовна була ще і в Качі під Севастополем. Постійна робота російської протиповітряної оборони над Кримом і над Севастополем свідчить про те, що Україна дедалі більше здобуває можливості, використовуючи дрони різних типів та класів, наносити вогневе ураження по різних військових об'єктах на території Російської Федерації. Це дуже важливий результат, і це сумісна діяльність не лише дотичних від Міністерства оборони структур, але і українського бізнесу. Дякую, дякую, Владиславе. Владислав Селезньов був з нами. Це військовий експерт, саме військовий експерт, який треба експерт. Не брехун, не фантазувальник якийсь, якщо можна так сказати, а людина, яка має обґрунтовану думку через свій досвід. Дуже вдячний тобі, Влада, за те, що знайшов час. І дуже вдячний нашим глядачам за те, що нас дивляться. Допомагайте телеканалу АТR і далі, а ми інформуватимемо вас з перших джерел про все, що стосується війни. І слава Україні! Героям слава!